обличчя зникнення заступника волинського губернатора Юрія Гупала. Платні паркувальні місця. Чи збільшиться їх кількість в Луцьку та скільки вартуватиме послуга? Запроторили за крати через службу в російській армії. Час новин на телеканалі «Аврес». Про головні події на цю пору дізнавайтесь просто зараз. У студії працює Юлія Остапович. Мої вітання. Війна забрала життя лучанина 44-річного Олександра Бурика. Військовий був призваний на службу по мобілізації до складу військової частини на посаду з обслуговування зенітно-ракетного взводу. Загинув старший солдат Олександр Бурик 15 січня цього року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Кучерівка Харківської області. Сумна звістка надійшла в Нововолинську громаду. Експертиза підтвердила загибель героя, жителя селища Благодатне, 54-річного Геннадія Абрамчука. Військовий поліг у боях за нашу незалежність 14 березня минулого року на Харківщині. Дотепер герой вважався зниклим безвісти. Кортеж із тілом захисника Олександра Денисюка, жителя села Заліси Ковельського району, прибув нині на Малу Батьківщину. Командир відділення взводу управління 1-ї зенітної кулеметної роти, молодший сержант Олександр Денисюк, помер 15 січня під час ДТП, коли проходив лікування у Києві. Щирі співчуття рідним і близьким та вічна шана усім полеглим землякам. На проспекті Волі аварія. Зіштовхнулись кілька автівок. На місці події працювала поліція. На щастя, в аварії ніхто не постраждав. Дівчина повертала ліворуч, зайняла ліву смугу, включила лівий поворот. Я зупинився за нею, чекав, поки вона поверне, зустрічні пропустить. Водій Нісана, ну, гавузливий, як то кажуть водії. Ну, слава Богу, всі живі-здорові, я дивлюсь, всі на гарному, в гарному настрої, якщо це можна так назвати. Все нормально, розберемося. Ззаді я цей зупинявся, той стояв в них, а там зліва висунувся наперед. Я поки на цього дивився, розвертаюся, і вже все, я вже не встигав тормозити. Але будь-яке машина? Останньою Нісан. Не дивлячись на інтенсивність руху по проспекту Волі, в пікові години заторів не виникало. Два автомобілі «Рено» та «Опель» зіштовхнулись на вулиці Дубнівській. В результаті зіткнення іномарок на автошляху був дещо ускладнений рух. На місце події прибув екіпаж поліції. В результаті ДТП ніхто не зазнав ушкоджень. Ймовірний винуватець ДТП, який скоїв наїзд на автомобіль, що рухався по головній, від коментарів відмовився. Натомість ситуацію прокоментував представник потерпілої сторони. Машина, яка належить Санрайзу, рухалася по вулиці. В даному випадку це адреса Дубнівська, 26. По головній дорозі. З прилеглої території от виїжджав автомобіль «Рено», от, не надав перевагу в русі і здійснив бічне зіткнення. Потерпілих нема, машини отримали механічні ушкодження. Складається зараз складається протокол на винуватця ДТП. Потерпілих нема, в принципі. А винуватець ДТП визнає свою провину? Звісно, визнає. Він виїжджав з цього двора. Так? А там їдуть машини по головній дорозі. Ну, так сталося. Рейвах з самого ранку в кількох навчальних закладах Луцька. В двох ліцеях евакуювали учнів та персонал через те, що нібито надійшло повідомлення про замінування. Ретельно обстеживши школи, на щастя, відповідні служби нічого підозрілого не виявили. В обласному управлінні поліції інформацію щодо повідомлення про замінування підтвердили. Від листопада кілька найбільших пунктів пропуску на кордоні між Україною та Польщею були окутані дивними пристрастями і знаходились під прицільною увагою зі сторони не тільки мітингувальників, але й усієї міжнародної спільноти.
Гаряча ситуація на кордоні зашкодила не тільки бізнесу, причому як українському, так і польському, але й міжнародному іміджу. Протестувальники і польський уряд компроміси та точки дотику шукали довго, але врешті знайшли. Як стало відомо раніше, польські перевізники погодились призупинити блокаду до 1 березня, оскільки урядовці готові виконати певні вимоги мітингарів. Про це повідомив міністр інфраструктури Польщі Даріуш Клімчак. Тимчасове зняття блокади пунктів пропуску було заплановано на 17 січня на 12 годину, але фактично воно почалось навіть раніше. Від 8 години вечора вчорашнього дня, 16 січня, пункт пропуску працює вже в звичному ритмічному порядку. Ми повернулися назад до нормальної завантаженості ваговозами. Зокрема, за нічну зміну було оформлено 190 транспортних засобів експорту і 273 вантажі імпорту. Це приблизно наближається до оптимальної кількості транспортних засобів, які відповідно до українсько-польських домовленостей повинні проїжджати через Ягодин за зміну. Станом на зараз черги невеликі, якщо порівнюємо їх з іншими пунктами пропуску. Щодо вимог мітингарів, здебільшого вони направлені польському уряду, однак частина вимог стосується і української сторони. Небагато із всіх пунктів угоди, дуже небагато залежить від української сторони, але в тому числі вони просять про виокремлення для них окремих смуг руху в Ягодині для проїзду порожнього транспорту з європейською реєстрацією, який слідує з України без вантажу. Отож, перерва в мітингу – це не завершення напруженої історії, а радше навпаки. Початок діалогу між усіма сторонами, який передусім має бути конструктивним. Все таємне стає явним. Чиновникам Волинської адміністрації нарешті спала полуда, і вони побачили, що зник заступник губернатора Юрій Гупало. Кулуарами ще минулого тижня повзли чутки, що у Гупала обшуки. Більше того, пліткували, що зміченими купюрами попався його приятель Сергій Шваліковський. Буцімто ці гроші він приніс Гупалу. В обласній військовій адміністрації нарешті з'ясували, куди ж подівся заступник голови Юрій Гупало. Виявилося, що чиновник таки написав заяву на звільнення. Лише тепер зізнались, що Гупало пішов на вихід манівцями ще минулого тижня. Заступник голови ОВА Юрій Гупало написав заяву на звільнення і звільнений. Він, ну, його на роботі немає, так як він вже не працює тут. Це все, що я можу сказати. Офіційно мені повідомили, що він дійсно звільнений. Ну, звільнився. Коли він звільнився? Ну, я не знаю, я так розумію, що з п'ятниці. Я не бачила це все на власні очі, мені просто сказали в кадрах, що він дійсно звільнений і, мабуть, п'ятниця був його останній робочий день. Але чому Юрій Гупало так тихцем і поспіхом покинув впливову і перспективну посаду, ніби не знають. Та причина, чому він звільнився? Не знаю, не зазначили. Просто заяви достатньо, щоб звільнити. Він за власним бажанням написав? Я чи... не бачила. Можливо, за... я не знаю, я дійсно не бачила. Сказали, що він написав заяву на звільнення. Де і чому зник Юрій Гупало, у цих стінах відмовчувались скільки могли. Спершу стало відомо, що до Гупала приходили гості у погонах. А вже ця історія обросла різними версіями. Губилися у здогадках між волонтерськими вояжами та продажем гуманітарної допомоги. Бо ж Юрій Гупало – засновник знаного на Волині благодійного фонду «Віримо в Україну». Поки всі гадали, з чого зчинилась буча, як правоохоронні кола підкинули третю версію. За нею оказія трапилась, коли Сергій Шваліковський, з яким, до слова, у Гупала ще й спільний бізнес, приніс своєму другу так звану касу. Але гроші ніби виявились не з бізнесової долі, а з інших непритаманних
них чесному чиновнику послуг. Саме вони, мічені купюри, і привели сюди правоохоронців. Схоже, як наслідок, Гупало жертвує посадою, а Шваліковський втрапляє у кримінал. Аби розвіяти чутки, дзвонимо фігурантам. Юрій Гупало дзвінок вибив, але надіслав смски. «Перепрошую, не можу зараз говорити. Надішліть смс». Спроби листуватись з ним зійшли на нівець. Сергій Шваліковський слухавку підняв, але як тільки почув, про що питаємо, поспішив розпрощатись. Вам вже запобіжний захід обирали? Вочевидь, у цій історії попереду багато цікавого. Уже нині стало відомо, що захворів Сергій Мовенко, ще один заступник губернатора і близький друг Юрія Гупала. Доки Гупало не втрапив у халепу, колеги були не розлий вода. Разом і снідали, і вечеряли. Гупало так дбав про Сергія Мовенка, що оселив його наче вельможу. Маєток у Липинах належав Оксані Шваліковській, а та за дивним збігом братова саме того Шваліковського, який, як подейкують злі язики, і підсунув Гупалу таку мічену свиню. І тепер, Мовенку, хоч з хати виселяйся, доки не заговорили правоохоронці. Інакше неприваблива історія, як сіра тінь може накрити увесь злагоджений актив військової адміністрації. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі. Не змогли довести службової недбалості керівника ДЗК Волині. Справа стосується інвентаризації земель в селі Баківці, внаслідок якої землі з державної власності перейшли у комунальну. Тоді взялися за посадовців Держкомзему, мовляв, то через них землі державного підприємства «Перемога» перейшли в Баківцівську сільську раду. Розслідували, робили експертизи та інше, в результаті суд виправдав посадовця, а ось ці баталії – рахунок держави. Понад 900 гектарів землі в селі Баківці. Відповідно до державного акту, ними користується держпідприємство «Перемога». Але є одне «але». Оригінал цього документа наче канув в воду. Як з'ясувалось в суді, цей акт виданий ДП «Перемога» 25 березня 1994 року. Хоча засновано це підприємство на кілька місяців пізніше. Своєю чергою в 2019 році Баківцівська сільська рада замовляє Волинської регіональної філії Держкомзему інвентаризацію земель. Внаслідок цієї інвентаризації 15 земельних ділянок, які були в постійному користуванні дослідного господарства «Перемога», вибули з державної власності і перейшли до комунальної в межі Баківцівської сільської ради. Правоохоронці поважали, вибули безпідставно. А вина за це лягла на плечі директора Волинської регіональної філії Держкомзему Олександра Семенюка. Мовляв, все через неналежне виконання ним своїх службових обов'язків, бо поставив свій підпис на відповідній технічній документації. Тобто, за версією сторони обвинувачення, якби посадовець не погодив цієї документації, то аби і ділянки не змінили своєї форми з державної в комунальну власність. Проте Луцький міськрайонний суд не знайшов в діях посадовця якихось порушень. Тобто в даному випадку особа 4 не може нести відповідальність за неналежне виконання своїх службових обов'язків через несумлінне ставлення до них, оскільки він безпосередньо виготовленням технічної документації не займався, а лише своїм підписом, як директор установи, її засвідчив. При цьому обов'язки, які б передбачали вчинення дій, наведених в обвинувальному акті, зокрема перевірки такої документації, на нього фактично не покладалися. Суд першої інстанції виніс виправдальний вирок посадовцю Держкомзему. На лаві підсудних опинився керівник Держкомзему, його судили, витратили чимало коштів на різні експертизи тощо. І в результаті Луцьким міськрайонним судом він був таки виправданий. Проте на цьому ця історія не завершилася. Керівника потягнули до апеляційного суду. Сьогодні мало би відбутися засідання, втім його відклали через наявку захисника аж до березня місяця. Заодно за низку проведених експертиз в ході досудового розслідування державі виставили рахунок у понад 60 тисяч гривень. До слова, поки судили посадовця за підписи, тим часом, за рішенням інших судів, ці земельні ділянки таки зареєстрували за ДП «Перемога». Втім, староста Баківцівської сільської ради Руслана Пастерук досі не розуміє, як їм це вдалося, зважаючи на факт відсутності оригіналу земельного акту на ці ділянки. Ну, коли я йду, щоб мені передали власність, мені що треба? Мені треба цей документ, на який нотаріус уписує. Нотаріус, державний реєстратор.
а його нема, рішення встановленого суду. Як могли вони за собою зареєструвати? Ця земля повинна була бути передана на сьогоднішній день уже Буратинській сільській раді. Руслана Пастерук додає, за понад 30 років роботи сільським головою вона жодного разу не бачила оригіналу земельного акту ДП «Перемога». З її слів, ці землі під прикриттям держпідприємства схоже, що обробляються кимось іншим. Це досі не господарство «Перемога», яке, слухайте, і податків не платить, і зарплати людям не платить нічого. Там знову земля засівається неясно ким і ким збирається. До слова, саме держпідприємство «Перемога» не вилазить зі скандалів і судових справ. Ми ж розповідали про кримінальні провадження, які стосуються того, як колишнє керівництво назамовляло неіснуючих послуг у приватних фірм на 4 мільйони гривень. А пізніше, ще краще, львів'янина Михайла Лавейкіна, з яким і пов'язують ці фірми, призначили керувати держпідприємством. І ось склався такий собі каламбур. Відповідно до Кларіті, директор Лавейкін, а в реєстрах без Безлічі судових справ є одна про відмивання коштів, де потерпілим є дослідне господарство, а обвинуваченим – його керівник. До слова, за рішенням касаційного суду, цю справу з розгляду Луцького міськрайонного забрали в квітні минулого року і передали до Личаківського районного суду у місті Львові. Юлія Остапович, Наля Прокопчук, для новин на часі. Встигли все, обговорили сміття, підвищення тарифів на тепло та навіть Венецію. Чергове засідання виконкому Луцької міської ради провели продуктивно. Більше подробиць розповість наша Вікторія Кулюк. Серед найважливіших питань виконкому – питання сміттєзвалища в селі Брище, незручності від якого вже не перший рік дошкуляють мешканцям прилеглих населених пунктів і неабияк псують взаємини між громадами. В попередні роки, на жаль, були такі випадки, коли було таке відчутне загострення цих відносин. І сьогодні ми можемо назвати ці відносини нормальними, конструктивними. Ми чуємо жителів села, ми йдемо на ті кроки, про які вони нас просять. Зокрема, завершується встановлення станції очистки фільтрату. Тож продовжені реконструкції сміттєзвалища бути. Згідно рішенню виконкому, на роботи в старій частині сміттєзвалища буде витрачено додаткових майже 700 тисяч гривень, що дозволить значно покращити ситуацію в цілому. Як відзначив мер міста Ігор Поліщук, наразі також ведуться плідні перемовини з потенційними партнерами щодо побудови сучасного сміттєпереробного заводу. Ми працюємо з Європейським банком реконструкції розвитку з приводу отримання гранту та пільгового кредиту на такий сміттєпереробний завод. Зараз за допомогою європейських експертів, українських експертів готуємо концепцію такого заводу. І коли ця концепція буде готова, ми будемо її подавати на розгляд банку. Міський голова також прокоментував, чому місто не поспішає залучати приватних інвесторів і чим саме могло би обернутися для громади таке рішення. Ми розуміємо, що якщо прийде інвестор, має бути заробіток, він хоче заробляти. І основне джерело, на якому вони будуть заробляти, це не буде переробка сміття на вторсировину і її продаж. А це буде якраз плата за вивезення сміття, тому що у нас величезна кількість абонентів. Ну і ми будемо заручниками міста. Також погодили зміну граничної суми на встановлення пам'ятників коштом бюджету для загиблих військовослужбовців. У попередньому році виділялося 70 тисяч гривень на встановлення надгробків для військовослужбовців, які загибли і не захоронені на Алеї Слави. Сьогодні рішенням виконкому було затверджено суму в розмірі 90 тисяч гривень. Збільшаться і тарифи на тепло. Водночас пересічним громадянам ні про що хвилюватись, адже ріст цінника стосується виключно установ, що фінансуються з державного та місцевого бюджетів. Гарна новина для прихильників відпочинку в Центральному парку. Популярне серед містян кафе «Венеція» продовжить свою роботу і надалі, адже оренду погодили ще на 3 роки. Вікторія Кулюк, Мирослав Хотемчук, для новин на часі. У Луцьку планують збільшити кількість платних парковок на головних вулицях міста. Комунальне підприємство «Автопарк-сервіс» запевняє, таке рішення вирішить проблему з паркуванням у Луцьку. Тож, де вже невдовзі водіям доведеться платити за припарковане авто, дивіться далі у сюжеті.
Як спрацювали у 2023-му та про плани на 2024 рік, на черговому виконкомі звітує директор комунального підприємства «Автопарк Сервіс» Олег Бахтай. Заодно пропонує зосередити роботу на поступовому збільшенні платних парковок на центральних вулицях міста, а саме на вулиці Богдана Хмельницького, 1, тобто Театральному майдані, Винниченка та Степана Бандери. Також планується оновити паркувальні автомати на вулиці Кривий Вал та вулиці Кравчука, що забезпечить водіям оплату послуг паркування як готівкою, так і в мобільному додатку «Смарт Луцьк». Хоч і плата за паркування, вона у нас в більшості місць 10 гривень складає, бо 15 гривень, вона не є основою, все ж таки воно завжди викликається в нашому автомобілі. Але ми повинні зрозуміти, що в деяких місцях паркові місця працюють на наповнення. Бюджету, зокрема, ми бачимо, що доходи підприємства зростають. Що... Одне з найбільш проблемних місць – проспект Волі. І є така проблема, що люди, які приїздять, наприклад, теж той же комерційний об'єкт, вони знову ж таки мають поставити автомобіль, тому що все заставлено автомобілем, деякі чомусь працюють. Але ми ще робимо це для зручності людей. Тому, можливо, якусь символічну плату просто для того, щоб вони не заставляли далі, щоб це паркомісце, щоб воно несло свою функцію, щоб це була зручність для громадян, можливо, і варто. І є така проблема, що люди, які приїздять, наприклад, теж той же комерційний об'єкт, вони знову ж таки мають поставити автомобіль, тому що все заставлено автомобілем, деякі чомусь працюють. Але ми ще робимо це для зручності людей. Тому, можливо, якусь символічну плату просто для того, щоб вони не заставляли далі, щоб це паркомісце, щоб воно несло свою функцію, щоб це була зручність для громадян, можливо, і варто. Втілити у життя задумане планують у першій половині 2024 року. А чи вирішить ця проблема з паркомісцями, вочевидь, побачимо згодом. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук, для новин «На часі». Уродженець Буковини Анатолій Жеребцов у Луцьку одержав вирок. Його судили за те, що він з 2016 по 2019 рік ніс службу російській армії. Сам обвинувачений каже, проти України не воював, а після повномасштабного вторгнення навпаки хотів вступити до лав ЗСУ. Втім, ці аргументи для суду були непереконливими і він одержав 12 років тюрми. Нині чоловік намагається оскаржити цей вирок. Чоловіка затримали майже 2 роки тому на білоруському кордоні, коли він намагався в'їхати в Україну. При собі мав 2 паспорта – український та російський. Служба безпеки України почала перевіряти його особу. Виявилось, він з 2016 по 2019 роки служив 20-й окремій мотострілковій бригаді Південного військового округу Російської Федерації. За даними органів досудового розслідування, ця бригада брала участь у бойових діях на території Донецької та Луганської областей у 2014 році. Сам чоловік запевнив, участі в бойових діях не брав. Мовляв, вся його служба проходила на полігоні в Волгоградській області. Спочатку на посаді розвідника, а потім водія. Після закінчення контракту звільнився. А після початку повномасштабного вторгнення ворога до України, запевняє, хотів вступити в лави ЗСУ. Поїхав до України, але... На українсько-білоруському кордоні 7 травня 2022 року він показав свої 2 паспорта – український та російський, після чого його фактично і затримали. На наступний день його відвезли в Ковальське СБУ, а згодом в Луцьк. На прохідній в Луцьку його зустрів оперативник, провів через КПП на територію СБУ, його записали в журнал відвідувачів, особисті речі забрали, після опитування на поліграфі помістили в підвал. Каже, український паспорт одержав у 2008-му, а згодом батько забрав його до Росії, де зробив російське громадянство. Втім, при допиті в судовому засіданні він назвав себе таки громадянином України. Суд, схоже, не повірив у слова обвинуваченого про намір воювати на боці України, звернувши увагу на те, що закордонний російський паспорт виданий йому був 14 квітня 2022 року. Врешті суд визначив, що вступивши на службу до ворожої армії кілька років тому, він зрадив державу Україну. Присудили йому за це 12 років позбавлення волі. Нині вирок намагаються оскаржити в апеляційному суді. Втім, на засідання чоловік вімкнувся по відеозв'язку із СІЗО. Я прошу, щоб я знаходився безпосередньо в залі суду, щоб мені було легше спілкуватися із моїм адвокатом, із моїм перекладачем. Колегія суддів одразу ж в засіданні порадилась, що робити з таким клопотанням обвинуваченого. Колегія суддів, заслухавши учасників процесу, порадившись на місці, ухвалила дане клопотання задовольнити, оскільки Жеребцов
обвинувачується в вчиненні особливо тяжкого злочину для непорушення його права на захист, безпосереднього спілкування з захисником в судовому засіданні. От, і здійснення належного перекладу спілкування з перекладачем. Суд ухвалив дане клопотання задовольнити. Засідання відклали до березня місяця. Відповідно, розгляд апеляційної скарги на вирок також. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі. Ну і це поки всі новини на цю пору. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Facebook-сторінки нашого телеканалу. В студії працювала Юлія Остапович. До зустрічі в ефірі. У Луцьку відбулась презентація проекту «Економічні можливості для жінок, котрі постраждали від домашнього гендерно зумовленого насильства», який реалізовується за підтримки ООН спільно з Луцькою міською радою та місцевим бізнесом. Проект фінансувався урядом Канади. Загальний грантовий фонд склав 220 тисяч гривень. Міжнародні партнери таким чином вирішили підтримати бізнес, який своєю чергою працевлаштує жінок, що потребують нової роботи та згодом стануть фінансово незалежними. Надзвичайно важливим в громаді це є люди, які тут проживають, які приїхали до нас зараз. І особливо важливою є та категорія соціально незахищених людей. Вони різна може сюди віднести сюди можемо різні категорії. Ті, хто потребує опіки, турботи, піклування, з якими працюють наші служби спеціалізовані, які надають теж високоякісну допомогу, консультування, психологічну підтримку і допомогу. І якщо є можливість ще допомогти фінансово стати незалежними, це є унікальна можливість для тих, хто потребує такої допомоги. Взяти участь у конкурсі мали нагоду підприємства з Луцької громади. Фінансову підтримку отримали два з них, які відтепер мають нову менеджерку з постачання та медичних сестер. Окрім того, підприємствам надали грантову фінансову підтримку на розвиток їхньої діяльності. Від успішного бізнесу залежить також і майбутнє нашого міста, тому що це відповідно і сплата податків, це і звернення громадян, це і можливість зробити більше і, власне, зробити більше те, що ми запланували у 2024 році. А особливо сфера медицини, коли ми говоримо про наше ментальне здоров'я, про підтримку кожного лучанина, тому ця сфера для нас є завжди в пріоритеті. Медичний центр, який взяв участь у конкурсі, впродовж року допомагав у менторській підтримці жінок. Лікарі приходили у Вонахаб та консультували жінок, які потерпіли від домашнього насильства. Для центру за грантові кошти придбали нове медичне обладнання, дороговартісний ендоскоп та апарат для ЕКГ. До слова, жінки, яких праці влаштували, вже освоїли роботу на них. 5 дівчат пройшли стажування. На сьогоднішній день працюють. Ми задоволені роботою. Дівчатка, які були готові навчатися, були відкриті. Завдячуючи ще цьому проєкту, ми маємо можливість, от я вже казала, це розширяти графік лікарів. Відповідно, буде більше графік лікарів. Безпосередньо от те, що стосується лор-кабінету або кабінету отоларинголога. Відповідно, це ще одне потенційно додаткове робоче місце. Так що дякуємо проєкту за надану можливість нам розвиватися. Завдяки співпраці міської влади, соціальних служб та міжнародних партнерів вдається змінити життя жінок, які потребують підтримки. За рік Вонахабом було працевлаштовано 164 жінки, 35 стали самозайнятими. Три жінки отримали по 1 тисячі доларів для ведення свого бізнесу.